Я вітаю глядачів телеканалу Рада. Українська наука це ілюзія чи реальність, що ми знаємо про неї і чи існує вона взагалі. Оце якраз ті питання, на які ми шукатимемо відповіді в ході нового циклу програм на парламентському. Він якраз і буде присвячений сьогоденню та перспективам розвитку української науки. Ми розповідатимемо вам про те, чим живе наука, про які проблеми. З якими проблемами вона стикається зрештою, і над чим працюють наші науковці? Також ми спробуємо вас переконати і довести, що наука не лише існує, а їй є нас чим здивувати. А в деяких питаннях ми навіть випереджаємо світ. Отож, розпочинаємо гість нашої студії. Віцепрезидент Національної академії наук України Анатолій Загородній. Мої вам вітання. Дійсно, що ми знаємо сьогодні про науку, це таке питання дещо риторичне, адже сказати про наукові дослідження, про те, як працює наука, наскільки вона на сьогодні є ефективною. Напевно, мало хто з українців, які не посвячені в саму сферу і структуру, і те, що насправді на сьогодні є українською наукою. Ну, відповісти буде складно. Ви знаєте, не лише там пересічному українцю складно зрозуміти, чим займається сьогодні українська наука, і навіть і. Державні мужі, зокрема, засумнівався в тому в ефективності української науки, навіть прем'єр, колишній прем'єр України Арсеній Яценюк, При зокрема при підготовці бюджету 2016, на 2016 рік він зауважив, що мільярдні кошти, які відділяються на наукові дослідження, просто пропадають, бо ми не бачимо реальних практичних результатів цих досліджень. І ще він додав, що реально наукові дослідження це лише макулатура. Яка складається, яка вже складається протягом останніх двох десятків років? От таке зауваження, як ви на нього відреагуєте, і чому власне, от таке ставлення і таке сприйняття української науки на чому воно базується справді? Доброго здоров'я, пані Людмила. доброго здоров'я, шановні телеглядачі. Передусім би перед тим як почати відповідати на ваші питання, я хотів би сказати, що мені дуже приємно брати участь в одній з перших передач, присвячених науковим справам в Україні. Я хотів би принагідно подякувати комітету Верховної Ради з питань науки і освіти, його очільнику, професору і народному депутату Олександру Володимировичу Співаковському. За е, ініціативу от започаткування таких програм на каналі е, на парламентському каналі, я вважаю, що це дуже важливо, надзвичайно важливо. Дійсно, суспільство зараз може не надто багато знає про стан української науки. І виникають такі питання, чи вона існує взагалі, і чи має вона якісь досягнення. Е, е, на превеликий жаль в телеефірі. Про науку говорять надзвичайно мало, це всього на якісь епізодичні е м, сюжети, дуже короткочасні, 3-5 хвилин, з яких дуже важко зрозуміти, е що ж насправді відбувається е в українській науці. Якщо тепер е відповісти на закид. Е Колишнього прем'єра, колишнього прем'єра, то я категорично не згоден з тими твердженнями. Вони абсолютно не відповідають дійсності. Більше того, хочу сказати, що українські науковці були. І залишаються знаними в усьому світі своїми видатними роботами. І Тут є безліч прикладів. Я можу говорити про Національну академію наук, можу говорити про українську науку. Ну для прикладу, Національна академія наук України, яка є згідно українського законодавства, найвищою чи вищою науковою організацією нашої держави, вона була заснована 1918 року указом гетьмана Скоропадського. Засновником академії був всесвітньо знаний природознавець, академік Володимир Вернадський. До складу академії тоді війшли видатні видатні українські науковці Михайло Грушевський, скажімо, потім Туган Барановський. І можна багато тут наводити імен, які добре добре знані були в усьому світі. Ну досить сказати, що вчення Володимира Вернадського про ноосферу, воно і сьогодні актуальне. От недавно відзначалося 150 річчя від дня народження академіка Вернадського, і весь світ, по суті, ЮНЕСКО відзначало це як дуже таку відому дату тому. Ще від початку своєї історії Національна академія наук була вже відома працями своїх членів. І до сьогодні, до сьогодні вона є відомою. Своїми досягненнями, і тут я міг би наводити дуже багато прикладів, які починаються від фундаментальної науки, від таких речей, як, скажімо, темна енергія і темна матерія це елемент сучасної космології, тобто вчення про всесвіт, про його історію, про його розвиток. І закінчуючи, можливо, телеглядачі глядачі це чули: причетністю наших науковців до відкриттів, найновітніших відкриттів на великому Адронному колайдері. В міжнародному центрі ЦЕРН. Це без перебільшення результати світового рівня. Ну, можуть, наприклад, сказати ще таке, що 4 роки тому була присуджена Нобелівська премія за дослідження властивостей графену. Це новий матеріал, по суті, свої, це одношаровий графіт. Якщо от, mm -hmm. е, олівцем провести по аркушу паперу, якщо не дуже тиснути, то от залишаться такі слід і це буде е, одношаровий графіт. Це матеріал має унікальні властивості. Наскільки він тонкий? Тонкий це одно, одноатомний шар. Це Ангстрем. Значить, це, е, е, і Його можна відтворювати. Е, можна відтворювати, ну, є технології. Mm -hmm. е, значить, е, е, Отримання цього матеріалу, але я не це хотів сказати. Так от, графен ціний своїми електронними властивостями. Так от, теорію електронних властивостей графену запропонували науковці з Інституту теоретичної фізики ім. Болюбова. І це було от те, що саме вони вперше це зробили, було визнано Нобелівськими лауреатами, і про це вони говорили в своїх Нобелівських лекціях. Це до закладу пана Арсенія про те, Чим що про, про те, що українська наука не має нобелівських премій. Ми не маємо це правда нобелівських премій, але е, годі було би їх очікувати за тих умов, в яких сьогодні українська наука існує, але це окреме питання. Але Можемо давайте якраз про саме говорити. про ці умови, адже саме від тих умов, в яких сьогодні існує українська наука, і залежить те, чи знають про неї, чи може вона пробиватися, прориватися через терни, ті, які складаються, бо ті перешкоди, які заважають цього сьогодні її бути в авангарді всіх процесів, зокрема в українській державі, адже дійсно наших науковців більше знають чомусь за кордоном. От давайте саме про ті умови, в яких сьогодні існує наука. зали, все ж таки можливо перед тим як плакатися mm -hmm. про на, наші без перебільшення досить жалюгідні умови. Я хотів би ще е, кілька прикладів навести. От е, чи є користь українській державі до української науки? Ну, окрім того, що українська наука вона значною мірою визначає рівень освіти. Немає науки в державі, не буде гідної освіти. Це аксіома. Тут не треба багато. Тут доводити. його взаємозалежність є ну, немає освіти. Ну, немає відповідної на, немає, науки. не немає сучасної науки. Ну про що може навчити uh -huh. е, студента професор який не розуміється на здобутках останнього часу. Він буде розповідати про те, що йому відомо, і таки, таким чином ця освіта не буде повноцінна. Я не, не те, що хочу зробити захід. Е, Борони Боже на адресу наших університетських колег вони працюють дуже добре і вони теж роблять дуже добру науку. Це я абсолютно твердо в цьому переконаний. Просто ну, можливо ті умови, в яких вони є, вони. В плані того, щоб успішно працювати і провадити наукові дослідження, їм складніше, бо вони мають шалене педагогічне навантаження, і це не сприяє, звісно, але це водно... понад норму позаурочний в, час. Вони в, мають водно, цим водночас, водночас вони мають такі досягнення, тут можна наводити багато прикладів. Так от на питання, чи корисна українська наука і чи корисна академія наук для суспільства? Трошки здалеку почну. 50% електроенергії в Україні виробляється атомними Атомни. електростанціями. Угу. Атомні електростанції будувані давно, ну є і сучасні енергоблоки, але значна частина їх вже відпрацювала чи закінчить відпрацьовувати свій паспортний ресурс. Тобто вони мали працювати там 30 років, скажімо. Виникає... Це навіть дещо й небезпечно. Не, не, так виникає питання: чи можна далі експлуатувати ці атомні енергоблоки? Угу. Ну е, коли будувалися ці енергоблоки, люди були мудрі. Вони передбачили, там є спеціальна можливість брати е, в зірці матеріалу. Е, з якого зроблені корпуси цих атомних енергоблоків, а потім витягнути їх звідти, дістати і досліджувати, чи втратив матеріал своєї властивості. Для цього потрібно спеціальне обладнання, дуже серйозні роботи. Для цього потрібна фундаментальна наука і експериментальне дослідження. Так, от Науковці академії якраз беруть дуже активну участь от в дослідженні цих зразків. Власне тільки в інституті академії, Інституті ядерних досліджень є обладнання, яке дозволяє такі дослідження провадити. Mm -hmm. І от завдяки цьому, вже завдяки висновкам науковців продовжено термін експлуатації шести енергоблоків атомних електростанцій. І це щороку року дає економію в півтора мільярди доларів. Той час, як е, е, значить, на сьогодні uh -huh. бюджет Національної академії наук ну складає скільки е, ми маємо 2 мільярди гривень. Е, тобто на поділили на 25, це 400 значить е, мільйонів е, 400 мільйонів доларів. Тобто то лише на підтримку функціонування тих інституцій, які на забезпеченні життєдіяльності, напевно, і соціальні. Моменти пов'язані з зарплатою, ну на жаль, Не, чому ну, о, от таке я просто хотів як приклад навіть угу. того, що різницю якщо наука дає, для... наскільки наскільки угу. ефективними є наукові дослідження і наскільки. Значить, важливо все-таки науку тримати. Ну, не було б у нас е, цих інститутів, які здатні такі висновки і рекомендації дати. Ну що, закривали б енергоблоки, mm -hmm. будували б на віце мільярди і мільярди доларів будівництва нового, нового енергоблоку. Це е, от один, лише один приклад. Далі е, ми залежні від Росії. В сенсі ядерного палива оці так звані твели. твели вони імпортувалися з, з Росії. Постало питання стати енергетично незалежними, і тому вирішено було спробувати використати твели компанії Весінгаус. Але перед тим як використовувати їх в наших енергоблоках, треба було бути, бути впевненим, що це безпечна. Що не це, спрацюють і не це, дадуть зворотні якоїсь. Це не буде не буде якогось mm -hmm. аварійності чи ще mm -hmm. чого. Саме науковці Харківського фізико-технічного інституту такі дослідження провели, і на сьогодні вже е, американські твели починають працювати. Тобто, ми зменшуємо енергетичну залежність від, е, від нашого північного сусіда. Далі. Ще один приклад такий, ну щоб він був всім. Ну, тобто всім як відомий. аргументи на користь того, на користь що наука того. не лише з, існує, з, але з, вона з, ще й корисна. з, з, різних, з mm -hmm. різних галузей, так би mm -hmm. мовити. От є такий у нас інститут фізіології рослин, який виводить високовражайні сорти пшениць, які дають більше 100 центнерів з гектар врожай, Так от, сортами, виведеними в цьому інституті, нині засівається десь близько третини площ. Під пшениці і фактично ці сорти забезпечують потреби України в продовольчому зерні. Тут є дуже такий цікавий аспект. Ви розумієте, що ці ну сорти ну здавалось би можна щось купити. Ну, по перше, нічого путного ніхто не продасть. А по-друге, ті сорти високоврожайні десь. Не факт, що вони будуть високовражайні в Україні, бо в нас є свої кліматичні умови. Сорти мають бути, мають бути припасовані, адаптовані до наших умов. Так, от ще один цей приклад. Дуже багато розробок, є, які стосуються здоров'я людей, медицини. Ну, наприклад, в Інституті електрозварювання про тканини, напевно. Да, ну, про це вже можливо чули. Технологія зварювання живих тканин, вже більш близько 200 тисяч операцій без ускладнень. Вони ця технологія вже використовується і в США, і є зацікавленість і в Китаї. Але і... родоначальник є Україна. Ні, це виключно, виключно в, в, в інституті електрозварювання імені Ну, Прикладів можна багато, багато медичних тест систем, приладів, які вже працюють. Ну, про це можливо дійсно мало хто знає. От, от, реально, от, а, ви знаєте, проблема це, якраз в тому, що про чи... це мало знають, про от, це, це, то, це то, мало то, розповідають. І напевно навіть не враховують ті, хто повинен би про це говорити. Якщо говорити про формування державної політики, навіть згідно закону про наукову і науково технічну діяльність. Наука має брати активну участь у формуванні державної політики і взагалі у всіх сферах життя. Наскільки сьогодні цей аспект підтримується? Чи є от такий взаємозв'язок і підтримка ну, науки на такому рівні? І от наскільки задіюється взагалі формування ну, державної на, політики? Новий на закон, новий закон передбачає багато новацій. На мою uh -huh. думку, вони можуть бути корисними. Подивимося, як вони запрацюють. Буде створена національна наукова рада, яку має очолювати прем'єр. П'єр міністр, скажімо, і е, там будуть е, два комітети: науковий і адміністративний. І от якраз це, це тобто на кісний національ... зв'язок влади на, і науки. На, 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 національна наукова mm -hmm. рада має давати рекомендації, вироб, за, вироб, займатися розробкою основ політики наукової держави. Будемо сподіватися, що воно запрацює. Е, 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 я не хочу сказати, що нас. Е, нас ігнорують, нас не чують. Національна академія наук України представлена в колегіях ну, в більшості ключових міністерств, до яких ми можемо мати відношення. Ми беремо участь. От нас постійно запрошують в комітет Верховної Ради з науки і освіти. Ми даємо свої рекомендації, вносимо пропозиції. Чи я прийшов з засідання такого комітету, і я дуже втішений рішенням цього комітету, тому що він прийняв ну, так, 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 таке рішення, щоб. Запропонувати внести зміни до тих граничних обсягів фінансування, які виділили на науку. В проєкті Міністерства фінансів вони збільшують до тих потреб. Ну, про, ну власне пропозиція комітету збільшити фінансування е, наукової сфери, довести його до 0,5% від ВВП і, і тим самим забезпечити. Ну такі не лише існування, хоча але хоча розвиток. хоча б якийсь поміркований розвиток. Тому я вдячний цією uh -huh. нагодою, знову хочу подякувати комітету і депутатам. Членам комітету, які підтримали це рішення. Комітету. Будемо сподіватися, і... що да, ми будемо бо... дякувати не лише а тепер... депутатам, а будемо дякувати да. і тоді, коли буде ухвалений бюджет, і це підтримують да. в кабінеті міністрів, що не зріжуть, ну, звичайно, як кажуть. Цю... Ну, звичайно, Таку ми, суму ми, проход... яку? ми вже проходили неодноразово, коли угу. комітет підтримує, комітет просить, але а потім включається фінансі... механізм економічних можливостей держави ну, мені і важко на жаль. сказати, угу. я не втаєвничений, усі механізм. Як формується бюджет, і на яких засадах мовити, депутати приймають рішення? Це їхня сфера діяльності. Але прикладів таких невтішних ми мали досить багато. І от повертаємось до того питання, яке ви задавали, чи як фінансується наука, в якому на стані на сьогодні? На сьогодні вона. Небезпеці, я це відповідально кажу. Бо е, останні два роки, над останні два роки, рівень фінансування науки він е, вже Залишковий в, принцип? В, в, мало того, що залишковий принцип. Він сягнув. Е, Критично малих обсягів він менше там, десь в районі 0,2 відсотка. Ну, будемо від сподіватися. Від Давайте дійсно так, як ви сказали, не будемо плакатися. у нас залишається критично мінімальний рівень ефірного часу. Тому але хочете... все-таки я хочу сказати, що я не можу про це не сказати, бо мої колеги мене uh -huh. не зрозуміють. Академія в, в дуже складному стані. Інститути, більшість інститутів не мають режиму повного робочого на дня. Межі виживання? на межі виживання, а водночас. Водночас, Водночас Національна академія наук України відповідає за підтримку і зберігання національного надбання, це унікальне обладнання, унікальні установки і, і так далі. І все це теж потребує того, щоб воно не загинуло. Це теж потребує коштів. І я перепрошую, щоб на мене не образилися мої колеги, які працюють в гуманітарній науковій сфері. Хочу сказати, що от є гуманітарна складова, вона представлена Національної академії наук. Ну здавалось би, що тут. Може, може без цього можна обійтись? Так, от я хочу сказати, що саме нашими науковцями гуманітаріями підготовлені й видані такі унікальні видання багатотомні, як історія української культури в 13 книгах, як Шевченківська енциклопедія, як повне видання творів Тараса Шевченка багатотомне, енциклопедія сучасної України, багато словників. Ну хіба без цього може бути суверенна систематизація Україна? тих матеріалів, які. Історії українського на, на мистецтва. Глібович, на жаль, вірний це, це час він, робота. він нещадно скорочує нашу можливість порозмовляти так. в сьогоднішній нашій програмі. Сподіваюсь, ми продовжимо розмову наступних, оскільки ми започатковуємо саме цикл таких програм і ми більше зупинимося на тих дослідженнях і на тій роботі, яку проводить зокрема і Національна академія наук України, і досягнення науковців, і, і на завершення. Якщо дійсно ви представляєте сьогодні Національну академію наук України, а згідно закону про наукову науково технічну діяльність. На сьогодні Національна академія стає вищою науковою самоврядною організацією і є координуючою структурою загалом у сфері науки. От наскільки сьогодні потрібна от така роль Національної академії, і ми завершуємо нашу розмову на сьогодні. А ну, е -е, головне завдання все ж таки для академії це? Здійснення наукових досліджень в фундаментальних і прикладній сферах це експертиза. Новий закон передбачає, що частину координаційних функцій таких візьме на себе Національна наукова рада, але я. Щиро переконаний, що Академія, Національна Академія наук України, в тім і Національні Галузеві Академії наук це оплот української науки разом з Вузівською, з університетською наукою. І Ми єдині, ми, ми дуже дружимо одне з одним: І Національна академія, і Галузеві академії, і університетські наші колеги. Ми робимо спільну справу. Але потрібно. На сьогодні я не бачу заміни, скажімо, Національної академії. Наук. На цю тему можна було би багато говорити, от зучек заклики, а давайте ми академію перетворимо в науковий клуб, а інститути віддамо в університети. Ну, Це, це було б неправильно, тому що, до речі, от така практика є в багатьох країнах, коли є наукові структури, які фінансуються з бюджету, які проводять які науку. До... виробництва, провадять. І програм. до фундаментальної науки. Uh -huh. В Німеччині десятки мільярдів євро на фундаментальну, на базове так Зване фінансування і це є інститут, який на кшталт на інститутів нашої академії і, і устрій цього товариства Макса Планка, наприклад, От, він От бачите, як добре, що напевно з'явилася така програма, то, де є то... можливість обговорити ці всі питання і поставити основні акценти над проблемами, які існують в розвитку на цієї науки. І сподіваюся, що саме такий акцент, зроблений на парламентському, він дасть свій результат, і ефективність української науки побачить не лише науковці, oh, yes. а й відчують і українські українці і зрозуміючи наскільки наука сьогодні потрібна, і в уряді, Хоті... хотілося б сподіватися. Ну мені здається, як ми з вами вже попередньо говорили, що можливо телеглядачам буде цікаво не тільки загальні якісь mm -hmm. чути думки, а поспілкуватися з розробниками оцих видатних технологій, видатних досягнень, які зможуть цікаво розповісти і заохотити телеглядачів, цікавитись наукою. і її Можливо, ми навіть і з'являться. Це нові імена, оскільки люди дійсно зацікавляться і зрозуміють, що наука не лише існує, але й робить безпосередні кроки вперед і досягнення. Поки що дякую вам за участь у нинішньому ефірі. Це Анатолій Загородній, віцепрезидент Національної академії наук України, був гостем цього ефіру. Нашим глядачам дякую за те, що нас дивите, за те, що нам довіряєте. Залишайтеся з нами надалі. До зустрічі.